Доброго благословенного дня! Святе письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 10 глава з 11 по 16 вірш. Сказав Господь: якщо хто розлучиться з жінкою своєю та жениться на іншій, той перелюбствує проти першої. І якщо жінка розлучиться із чоловіком своїм, вийде за іншого, перелюбствує. І приносили до нього дітей, щоб він до них доторкнувся. Учні ж заборонили тим, що приносили. Побачивши ж, Ісус обурився і сказав їм: «Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, бо таких є Царство Боже. Амінь, кажу вам. Якщо хто не прийме Царства Божого, як дитина, той не війде в нього». І, обнявши їх, благословив, поклавши руки на них. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.